Цифровий рентгенодіагностичний комплекс став на варту здоров'я маленьких кременчужан. Для дитячої лікарні придбали новітню італійську техніку. І за її допомогою вже проводять обстеження пацієнтів. Це модель 2019 року випуску, тоді як попередній рентген-апарат вже скоро міг би святкувати своє 40-річчя. В даному рентгенапараті ми можемо мінімалізувати лучову нагрузку іменно для дитячого населення, тобто, що теж дуже важливо. Ми увеличуємо силу тока, уменшаємо секундну дозу облучення, таким образом у нас дітки отримують мінімальне кількість лучової нагрузки. Він у нас оснащен одним із наймощніших сканерів і дуже якісним принтером, який не потребує ніяких хімічних реактивів. Аналогів такої техніки немає у комунальних медичних закладах Кременчука та району. Вартість рентген-апарату – 3,5 мільйони гривень. Це рентген італійський, це європейська якість, європейський підхід до вирішення медичних проблем. І сьогодні це обладнання стало на заміну тому, яке було тут змонтовано ще під час будівництва лікарні. Зараз маємо апарат, який сучасний, який дозволяє лікарям буквально за кілька хвилин ставити правильний діагноз і призначати правильне лікування. Знімки, отримані на новому обладнанні, набагато якісніші. Видно найменше відхилення від норми. На саму процедуру необхідно менше часу. І навіть якщо дитина буде крутитися під час обстеження, то знімок вийде чітким. Ще один важливий момент – всі обстеження зберігаються у пам'яті програми. Ми повністю зробили електронний варіант історії болезні. І у нас пацієнт зберігається на протяженні мінімум 10 років. Його знімки зі всіма його даними. Коли він знімався, який це був рік, дата, час, возраст. І що відбувалося в то час? Стіл апарату оснащений плаваючою декою, що зручно як для пацієнтів, так і для персоналу лікарні. Ми можемо і підняти, і опустити максимально стіл, для того, щоб маленький пацієнт зміг сісти. Його не треба піднімати, якщо він травмований. Так? Максимально підняти, це доволі легко. От, перекласти з каталки, якщо потрібно, на деку стола. Знімки у гарній якості можна передавати з рентген-кабінету до кабінету лікаря або надсилати електронною поштою, якщо потрібна консультація спеціалістів інших клінік. Надалі у дитячій лікарні Кременчука планують продовжувати позитивні зміни. У нас є план на 3 роки по ремонту відділень дитячої лікарні. Нам в цьому допомагають спонсори і, звичайно ж, місто не залишається осторонь. Це обладнання куплено за кошти міського бюджету. Це була ініціатива кременчужан, ініціатива наших депутатів на позаминулій бюджетній сесії в 2019 році було прийнято рішення про придбання даного обладнання. Всі обстеження на новому цифровому рентгені безкоштовні. Вони забезпечені бюджетом Кременчука. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.